новини на каналі «Поділля Центр» у студії Олена Кеменяш. Вітаю! На попереджувальну акцію протесту сьогодні вийшли медики Старокостянтинівської центральної районної лікарні. Вони висловили недовіру адміністрації медзакладу, зокрема головному лікарю та завідуючій відділенням анестезіології та інтенсивної терапії. Вони, за словами мітингувальників, систематично ігнорують вимоги колективу. Про що саме йдеться, наразі з'ясовує мій колега Юрій Курочка. Сюжет про це дивіться у випуску новин о 17-й. Червоно-чорний прапор вивішуватимуть в обласному центрі поруч із державним. Підніматимуть його 11 разів на рік. Таке рішення ухвалили сьогодні на сесії Хмельницької міської ради. Проголосували за нього 33 із 35 присутніх у залі депутатів. Червоно-чорний прапор вивішуватимуть з нагоди дат, пов'язаних із визначними подіями національно-визвольної боротьби та вшануванням пам'яті героїв. Його підніматимуть біля адміністративного будинку Хмельницької міської ради, а також на будівлях, у яких розміщуються органи місцевого самоврядування. Рекомендують вивішувати червоно-чорний стяг і підприємствам, установам і організаціям, незалежно від форм власності. І до інших тем. Пам'ять в'язнів нацистських концтаборів вшанували сьогодні у Хмельницькому. Більше сотні людей зібралися біля братської могили військовополонених. Вона знаходиться на території військової частини у мікрорайоні Ракове. За часів Другої світової війни тут розташовувався концтабір «Шталаг-355». За словами провідного наукового співробітника Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергія Єсюніна, під час окупації тут загинуло майже 65 тисяч людей. Більше про вшанування пам'яті військовополонених розкаже Ірина Аріон у наступних випусках новин. Школа волонтерів втретє запрацювала у Хмельницькому. Впродовж місяця її учасників, а це молодь від 15 до 20 років, навчатимуть основ волонтерської діяльності, проектного менеджменту та розробці власних проєктів. Заняття проводитимуть двічі на тиждень, повідомив організатор створення школи, голова громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Владислав Гребенюк. За його словами, відібрали учасників за онлайн-анкетуванням. Успішно пройшли відбір і стали учнями школи волонтерів 40 хмельничан. Вони зможуть побачити, де є державний апарат, подивитися, генерувати якісь власні ідеї, приносити новий молодіжний подих в ті міські проекти, які вже відбуваються, якісь нові ідеї. Саме в цьому ми робимо акцент. Крім того, ми не обмежуємо людей в тому, щоб вони працювали з АТО, з шпиталями, ми тільки допомагаємо це робити. Виставка робіт майстра народної творчості Оксани Авдикович відкрилась у відділі мистецтва обласної наукової бібліотеки. Як розповіла за відділом Неля Томиля, мисткиня родом із Тернопільщини. З 1995 року викладає у Волочиській дитячій школі мистецтв. Працює Оксана Авдикович у галузі народного малярства, декоративного розпису та сакрального мистецтва. В експозиції представлені 12 робіт. Триватиме виставка до 10 травня. Спортсмени всіх вікових груп з районів та міст Хмельниччини сьогодні бігають крос. О 12-й годині в лісовому масиві у Хмельницькому районі розпочався чемпіонат області з легкоатлетичного кросу серед юнаків, дівчат, юніорів, молоді і дорослих, повідомив головний суддя змагань Микола Балицький. Дистанції для учасників відповідно до віку і статі. Наймолодші спортсмени долатимуть 500 метрів пересічною місцевістю, найстарші – 5 тисяч метрів. За змаганнями стежить моя колега Світлана Поробок. Докладніше про їх перебіг дивіться у нашому наступному інформаційному випуску. Троє вихованців Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» брали участь у чемпіонаті України з українського рукопашу «Спас» у Запоріжжі. Для десятирічних бійців це були перші змагання, каже їхній тренер Вероніка Оседлевич. Крім того, говорить наставниця спортсменів, український рукопаш «Спас» має дещо інші правила, ніж традиційний рукопашний бій. Тому до призових місць дісталися двоє з трьох учасників чемпіонату.
принципі, результати непогані, навіть краще, ніж я очікувала, так як ми вперше виступали по цій федерації. Шувера Ілля у нас трошечки пролетів хлопчик, але нічого, перший раз можна. Божик Дмитро зайняв перше місце, він переміг у трьох поєдинках. Шумейко Максим у нас зайняв друге місце, він теж переміг двох чоловік, але останній бій, так як правила трішки відрізнялись від нашого виду спорту, не можна було бити в захваті. Він, на жаль, наносив ці удари по звичці, як він сказав, і тому останній бій фінальний він програв. І це все на цю пору. Більше новин у наших наступних випусках. Побачимось!